Печерському райсуді в закритому режимі триває засідання щодо обрання запобіжного заходу працівнику управління державної охорони, який підозрюється у вбивстві підлітка біля фунікулеру. На місці перебуває наша журналістка Анжеліка Вовк. Вона знає більшість подробиць. Анжеліко, чи вже обрали запобіжний захід? Як взагалі проходить судове засідання? Вітаю, колеги. Дійсно, я зараз перебуваю біля будівлі Печерського суду. І сюди близько 2 години дня привезли з колишнього водія управління Держохорони України, який 7 квітня скоїв напад на 16-річного парубка, який, на жаль, на тому ж місці і загинув. Затриманому чоловікові 30 років. Сьогодні йому мають оголосити підозру попередньо за статтею 115 Кримінального кодексу України в умисному вбивстві та обрати запобіжний захід. Перед обранням запобіжного заходу суддя заслухав клопотання сторін, і от адвокат з підозрюваного став вимагати перерви, аби ознайомитися із деталями справи, а також попросив, щоб подальший розгляд цієї справи був у закритому режимі, тобто без ЗМІ. Можемо також почути далі його аргументацію, тому попрошу пряму мову. Оскільки дуже великий негатив, на жаль, зараз в засобах масової інформації, причому негатив настільки серйозний, що там люди вже безпосередньо там погрожують, збираються йти вбивати не тільки там Артема, але й його і родичів, близьких, знайомих. На жаль, ці всі погрози, вони доступні в телеграм-месенджерах, в засобах масової інформації. Тому я вважаю, що є достатньо обґрунтовані підстави для того, щоб провести судове засідання в закритому режимі, оскільки під час цього засідання, зокрема, будуть розголошуватися дані. Ну, зокрема, сторона захисту, сторона обвинувачення буде зазначати і місце проживання, і місце народження, і сімейний стан, і його соціальні зв'язки з родичами, з ким, де. Тому я вважаю, що у суду є достатні підстави для проведення закритого судового засідання. На камеру коментувати відмовилися обидві сторони, однак журналістам під час перерви вдалося все ж таки поспілкуватися і дізнатися позицію потерпілої сторони. І ось адвокат Олександр Панченко є у цій справі представником сім'ї загиблого. За його словами, сторона обвинувачення вимагає запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до 2 місяців без права внесення застави. Також він поділився подробицями, які має зі слів свідків, опитаних, як він сказав усім журналістам, що цих свідків доволі багато. І от стосовно подій, які сталися 7 квітня, інцидент стався близько 8 години вечора між колишнім працівником УДО і 16-річним хлопцем. На станції виник словесний конфлікт на тему служби в армії. Після виходу з вагону на верхній станції правоохоронець штовхнув підлітка, той впав, розбив головою скло і, на жаль, отримав смертельний поріз шкіри. І, на жаль, загинув на місці. Батьків загиблого у залі суду ми не спостерігаємо. Як зазначив їхній адвокат, вони наразі займаються похованням сина, тобто усіма процесуальними подіями, тому не змогли бути присутніми на суді. Також прокуратура на даному етапі також не коментує ситуацію. Все ми дізнаємося пізніше. Надалі засідання проходитиме у закритому режимі, але перед тим цю справу також прокоментували у ДБР і там зазначили, що підозрюваний не визнає своєї провини у вбивстві підлітка в столичному фунікулері, на жаль. Щось так от. І при цьому слідчі довели, що він був на підпитку. От і далі ми можемо почути пряму мову радниці з комунікації ДБР Тетяни Сап'ян. Те, що він був на підпитку, встановили результати експертиз. 1,2 проміли алкоголю в крові показали аналізи безпосередньо. Сам підозрюваний наразі не визнає своєї провини. Він посилається на статтю 63 Конституції України, яка говорить про те, що кожен з нас має право відмовитися давати показання чи свідчення проти себе.
Ну і я нагадаю загальну інформацію, що під час словесної перепалки 30-річний чоловік штовхнув 16-річного парубка, той впав і розбив головою скло, уламки порізали хлопцеві шию. Той, на жаль, загинув на місці, навіть не дочекавшись, поки приїде швидка допомога. Нападника ж одразу затримали на місці і його тримають під вартою, тому що хочу повідомити, що ходили чутки, що будь